Усім доброго дня. Ви мене знаєте як садівника, який вирощує плодові дерева. В цьому році вирішив для себе завести таку нову рослину, як лохина. Для своєї сім'ї, для себе щось новеньке. Ця рослина полюбляє кислий ґрунт. Я вам покажу, розкажу, як треба правильно вибрати місце в садочку для цієї рослини, щоб вона гарно розвивалася і давала гарні врожаї. Також покажу, які треба викопати ями, як підготувати ґрунт і зробити дренаж. Разом з вами посадимо цю рослину і будемо дивитися, що з цього вийде. Не перемикайтесь, буде цікаво. Поїхали! Саме перше, що ми повинні зробити на своїй ділянці, знайти саме освітлене місце для посадки лохини. Ця рослина полюбляє дуже багато сонця. В притінених місцях вона дуже погано плодоносить, а може зовсім не плодоносити. Це перше. Після того, як ми визначились, де ми будемо саджати нашу рослину, треба підготувати ями. Ями я накопав через метр. Всього у мене буде 5 рослин. Ями глибиною я копав 35 см і в діаметрі десь 80 см. В цю яму ми будемо закладати певний ґрунт, яка полюбляє лохина. Перед тим, як будемо закладати ґрунт, мішати, треба зробити дренаж, щоб не застоювалася вода, бо лохина не любить, коли застоюється вода, особливо на тяжких ґрунтах. Для того, щоб зробити дренаж, нам понадобиться кора. Кору я їздив в ліс, брав сосновий. Отак вона виглядає. Оце ми будемо застівати зараз у ями, щоб не було застою води. Зараз покажу, як це робиться. Беремо кору і закладаємо вниз. Накидуємо, розрівнюємо її. Це буде гарний дренаж. Ось так. Для того, щоб не було застою води. І так в кожну яму зараз засипаємо. Ось ми зробили дренаж. Ось так це виглядає. Після цього будемо готувати землю для нашої рослини. Зараз вам все покажу і розкажу. Не перемикайтесь. Для того, щоб приготувати землю для нашої рослини, нам потрібен в першу чергу опад. Це з лісу. Це перепрівший під соснами, під хвоєю. Ось отаке. Воно таке сипуче в місті з пісочком. Оце отаке нам треба. І треба нам ще, зараз покажу, торф. Можна ще чуть-чуть пісочку. Ось я придбав торф кислий 250 літрів. Це український наш. Ось так він виглядає. Оце будемо зараз 50 на 50 мішати з нашою оцією землею. Наш опад, який ми брали з лісу. Будемо додавати сірку гранульовану. Сюди ж пісок. Ще можна тирси, але тирси в мене немає. Тирсу використовувати тільки соснову. Дубова не підійде. Зараз покажу, як ми це будемо робити. Так, беремо, засипаємо наш лісний опад у яму. Потім кладемо торф, кислий торф. Заправили ми ями опадом і торфом. Зараз треба взяти сірку гранульовану і десь покласти 60-70 грамів. Ось отакий має вигляд. Мене трішечки дощик зігнав зі зйомок. Ну нічого. Оце отак ось посипаємо. 60 грамів десь на яму, на кожну. І добре все перемішуємо, щоб воно було все однорідне. Це все треба гарно перемішати, щоб це все було однорідне у усіх ямах. Ну а тепер все це добре треба залити водою. І потім можна буде саджати наші рослини. Усі ямки я зараз залью
з вами, хай вони постоять півгодинки, напитають вологу і потім будемо саджати. Перед тим як саджати, я гарно заляв горщик водою, щоб можна було без шкоди витягнути коріння. Зараз будемо саджати. Робимо таку ямку, вириваємо. Так. О, гарно вилізло. Ось таке коріння. Треба його чуть-чуть розпушити. Ось так. І садимо. Ось так. Нічого складного. Ось так. Зараз усе посадимо і будемо закладати мульчу, щоб наш цей ґрунт не пересихав. Так, це ми посадили Blue Gold. Зараз іншу будемо саджати. Так, тут роблено те ж саме. Посередині вириваємо ямку. Беремо наш саджанець. Акуратненько висовуємо. Розправляємо корінчики. Ось так. І саджаємо. Так. Ось так. Все бистренько, гарненько. Так, це ми посадили Еліот. Сорт Еліот. Ось так виглядають саджанці, які ми посадили вахини. Тепер ось цю ділянку цю треба замульчувати хвоєю, щоб не пересихала наша земля. Зараз беремо хвою і засипаємо. Щоб шар був десь сантиметрів 5. Ця мульча не буде давати нашій землі, нашій рослині пересихати. Ось така діляночка в мене вийшла. 5 саджанців вахини. Все дуже гарно замульчували іголкою сосновою, щоб підтримувати водяний баланс, щоб не пересихала наша почва. Ну а тепер захотілося підсумувати, скільки все це добро мені вийшло. Я вважаю, вам теж цікаво було б узнати, що я вкинув грошей, скільки сюди. Ну, давайте підсумуємо. Я ось на тетрадки записав. Так, саджанці вахини мені вийшли 5 штук, 1030 гривень. Тут були саджанці, оце ось 4-річка, 3-річки. Були оцей саджанець мені коштував 320 гривень. Цей самий дорогий. Ці саджанці, це 3-річка, вона була, мабуть, 220 гривень, а оці саджанці були 120 гривень, оці два саджанця. Раз і два. Це 2-річки. Коротше кажучи, давайте підсумуємо. 1030 саджанців, 5 штук. Потім доставка до мене у город, у місто, 100 гривень. Плюс не знайшов ніде сірки гранульованої в своєму місті, прийшлось заказувати в іншому місці. Сірка обійшлась мені 5 пакетів по 500 грам, я взяв на запас, 200 гривень. Плюс к цьому всьому ще 60 гривень за доставку нової пошти. Якось не дешево. Ну добре. Ще купляв добриво комплексне для вахини, мішав ґрунт, я забув сказати за нього. 95 гривень кілограм. К цьому всьому ще треба було купити торфа. Торф мені обійшовся 250 літрів, 360 гривень. Но його я купляв в іншому місці і заказував новою поштою. Нова пошта взяла з мене за такий груз 250 гривень. Коротше кажучи, весь підсумок 2095 гривень, 2100.
Ось за оцей малесенький участок. Це я не вважав ще, що я три рази в ліс їздив, раз за корою їздив, раз їздив за опадом перепрівшим і раз їздив за оцією підстілкою, щоб замульчирувати те, що не перепрівши, от сама хвоя оця поверхнева. То я не підсумовував. Ось отак у нас все вийшло. Я вважаю, це відео було корисне, хто хотів посадити лохину. Може, хто подивиться, перехочує сажати, що скаже, це дуже дорого. Ну, будемо наблюдати далі, що з цього всього вийде. Буду викладувати далі відео, так що будемо дивитися. Всім дякую за просмотр, ставте вподобайки, лайки. Всім пока-пока.